Митний безвіз між Україною та ЄС запрацює у 2021 році. Про це заявив торговий представник України Тарас Качка. Він взяв участь у засіданні Комітету Асоціації України-ЄС у Брюсселі. Там домовились, що Київ має рік на імплементацію нового законодавства про транзит товарів, після чого Євросоюз буде готовий розпочати переговори про спрощення митного режиму. Це має полегшити транспортування продукції через кордон та зменшити час перевірок. Грубо кажучи, перевозити товар з України до там Німеччини так само, як там з Київської області до Житомирської області. Просто сів і поїхав. А вся паперова робота, вся робота контрольна відбувається вже паралельно, постфактум і без додаткових контролів, без простоїв на кордоні фактично. Тобто це дозволяє вам, як компанії, говорити, що ми можемо поставляти якісь запчастини або продукцію свою без ризику того, що товар застряне на кордоні. Це надзвичайно важливо для індустрій, де там є постачання, яке залежить від годин.